У тривогах земних і втратах зізнаюся тобі, мій Боже. Зрозуміти я все не здатна, осягнути всіх дій не можу. Що без тебе, дрібний мій розум? Де є відповідь на питання? І не сохнуть гарячі сльози, і чомусь небеса в мовчанні. Всі потрібні слова скінчились, щоб чому кожне пояснити. Невідоме таким й лишилось. Боже, як далі жити? Шлях земний мій неначе вйова. І здавалось, тебе я знаю, розумію, ще не готова. Від мовчання твого страждаю. Я чекала долин з квітками, замість них лиш пісок й пустеля. Вірю серцем своїм і думками, що молитви не лиш до стелі. Хоч і страшно мені буває пізнавати тебе, мій Боже, досконало тебе не знаю, а розлуки й на мить боюся. Не такий ти, щоб зле давати, не такий ти, щоб просто бити, ти такий, щоб мене тримати, ти такий, щоб мене любити. Ти зі мною, коли я плачу, ти зі мною, як страх лягає. Наперед мою долю бачиш, про одне лиш тебе благаю. Дай мені у земних стражданнях прославляти тебе, мій Боже, довіряти тобі питання, бо ти все пояснити можеш. Коли кроки твої я чую, буря в серці тоді стихає, більше вітер в лице не дує, і з душі страх кудись зникає. Бо приходиш лише з любов'ю, не знаходжу я в ній обману. Ти зціляєш святою кров'ю всередині найглибші рани. Ти один є моя надія, ти один скеля, яка спасає. Ти один, в кому я радію, Бога іншого я не маю. Коли ти обіймаєш міцно, розумію і повторяю, ти усе, що мені потрібно, ти усе, що в житті я маю. Амінь.